На Дніпропетровщині затримали сотню браконьєрів. І це лише з початку цього місяця. І це при тому, що в області діють нерестові обмеження. У зловмисників вилучили 180 кілограм незаконно виловленого добра та з півсотні заборонених знарядь лову. Чорні вудкарі завдали збитків державі на півмільйона гривень. Нерест в області до 30 червня. Тож рибалити можна лише з берега однією вудкою на два гачки. Або спінінгом з однією штучною приманкою. За порушення штраф до 680 гривень. Додатково потрібно буде сплатити збитки за кожну виловлену понад норми рибину – від 1,5 до понад 5 тисяч гривень. Злісним браконьєрам загрожує штраф від 17 до 51 тисячі гривень або до 3 років за ґратами.